Вантажний потяг збив чоловіка у селищі міського типу Великодолинське Одеського району. Рятувальникам довелося транспортувати постраждалого до карети швидкої за допомогою спеціальних нож. Наразі чоловік перебуває в Чорноморській лікарні із черепно-мозковою травмою, струсом мозку та переломом нижньої щелепи. Медики оцінюють його стан як важкий. Нагадаю, це вже третій випадок цього тижня на Одещині. Учора вранці електричка збила літнього чоловіка поблизу Іванівського мосту. Постраждалому оперативно надали медичну допомогу. А от у вівторок ранкове ДТП закінчилося летально. Жінка померла під колесами потяга.